наших церков патріотичних. Одні позиція Московського патріархату трохи інша. Але зараз на фоні цього почався процес, точніше не почався, а продовжується процес об'єднання Київського патріархату з автокефальною православною церквою. Ситуація знаходиться в такому стані, що коли почалась війна на Сході, наш синод звернувся до автокефальної церкви з пропозицією об'єднатися в одну православну українську церкву. Керівництво автокефальної церкви на своєму помісному соборі відповіло нам, що вони за об'єднання. І ми дуже раді, що і автокефальна церква заявила, що вона за об'єднання наших двох церков в одну українську помісну православну церкву. І наша церква, і автокефальна церква утворили комісії по об'єднанню. Ці комісії засідали, якщо я не помиляюсь, 5 травня. І на своєму засіданні вирішили, підтвердили, що і ми, і вони за об'єднання в одну церкву. І призначили скликання об'єднавчого собору на 14 вересня. Але комісії не мають права, згідно зі статутом, скликати собори. І тому потрібно, щоб і Київський патріархат, і автокефальна церква, згідно зі своїх статутів, підтвердили скликання об'єднавчого собору. Наш священний синод на своєму засіданні підтвердив, що ми за скликання цього помісного собору 14 вересня. Комісії визначили, що кожна церква повинна до 30 червня визначитись за скликання об'єднавчого собору чи ні. Але вже 30 червня пройшло. Автокефальна церква попросила відтермінувати до 9 липня. 9 липня вони призначили архієрейський собор, який повинен прийняти рішення, підтримує він скликання об'єднавчого собору 14 вересня, чи не підтримує. Якщо буде рішення архієрейського собору автокефальної церкви про скликання об'єднавчого собору, то собор відбудеться. А якщо архієрейський собор автокефальної церкви не підтримує цей собор, або якщо поставить умови явно для нас неприйнятні, то тоді об'єднавчого собору не буде. Але не буде не по нашій причині, по причині Київського патріархату, а не буде по причині автокефальної церкви.